Артисти ще до початку спектаклю прогнозують, буде аншлаг чи ні. Серед глядачів про це знають одиниці. За кулісами стоїть монітор. І по мірі заповнення залу учасники дійства або радіють, або розчаровуються. І в будь-якому випадку нервуються, особливо в день прем'єри. Як то сприймуть? Чи полюблять? Це можна порівняти з напругою знайомства із майбутніми свекрами. Здається, продумано все до устілок в капцях. А все одно страшно. Настільки, що навіть журналістів за лаштунками актори не помічають. Востаннє повторюють вокалізи і па. У Дніпропетровському оперному дають «Даму з камеліями». За кулісами прогулюються одразу два Жоржі Жермони. Тільки він буде танцювати, а я буду піти. Вони схожі, як близнюки в другому коліні, жартують колеги по цеху. Гример постарався. Різних артистів, більш кремезного Сергієва і тендітнішого Войнікова, привести до одного знаменника зовнішньо. Зморшки, сивина, як під копірку. Костюмер пошив ідентичні костюми. Так що ж дають у Дніпропетровському оперному – балет чи оперу? Балетмейстер-постановник Олег Ніколаєв каже – дивну штуку, розумійте, як хочете. Такого ще ніде не ставили. Или чистий балет є, или чистий опера, а так, така смесь гремуча. Аби було зрозуміліше, скажемо одне тільки слово – травіата. Лібретто своєї чудової опери Джузеппе Верді писав за мотивами роману «Дюма сина – дама з камеліями». Свою здатність потягатися зі знаменитим батьком Олександр Молодший довів у 24 роки. Історію фатальної куртизанки Марі Дюплесі хутко переробили для театру. П'єса мала гучний успіх, який і використав інший геній – Верді. Герої змінили імена, Марі стала Віолеттою Валері, але сюжету забезпечили безсмертя. Если вы хотите пригласить там какого-то певца или дирижера на травиату, то ничтоже сумяшися, в любой позвоните, там есть травиата. Но вот такого балета, который бы был, назывался «Дама с камелиями» по Дюма и на музыку Верди, я думаю, нутром Олег чувствует, что ни один инструмент оркестровый не может заменить голос. И поэтому пришла такая, я думаю, не менее гениальная идея, вот сделать вот так, вот как у нас есть. Так, як є, це балет на музику опери «Травіата». За участю солістів опери. От звідки за кулісами взялися два Жермони, а потім на сцені дві чарівні Віолети, легка як повітря Олена Печенюк і голосиста Олена Букач і два Альфреди, співав Олексій Сребницький, танцював Вадим Лоленко. Артисти кажуть, на сцені вони майже ніколи раніше не зустрічалися, та виявляється, одне одному не заважають. Он мне помогает. Чем? Голосом, исполнением, вдохновляет на танец. Он хорошо поет? Очень роль? Хорошо. А он хорошо танцует? Я вообще хорошо пою. А, прекрасно, прекрасно. Это же мы одни и те же люди. А вы могли бы станцевать эту роль так же хорошо, как спеть? Прямо сейчас? Здається, Ніколаєв не догледів. Танцювати готові не лише хористи, а й солісти. Фішка, опробувана в «Карміні Бурані», танцюючий хор в «Дамі з камеліями» доведена до досконалості. Один, наверное, в мире танцующий оперный хор, который есть, это есть в нашем городе. Просто рождается новый тип нового артиста хора. Спеть Верди вообще по себе трудно, а спеть еще его в танце. Скажите, а почему у вас белое лицо? Это задумка художника. Ага, что это означает? Это ничего не означает, это просто художник, это воспринимает белый, видите, манишки, белые перчатки, получается, это как бы идет, это к художнику вопрос. Насправді, Олексій дуже хотів, щоб ми подивилися новий спектакль, тому і не розкрив секрету. Хор у «Дамі з камеліями» – окремий збірний персонаж. Жорстокий та цинічний світ, який завжди поруч із коханцями та протистоїть світлому почуттю. Ворожа стіна, що оживає, коли хоче примусити себе поважати. Всі знають, що це не більше, ніж лицемірна маска ханжі. Та роль вона зазвичай відіграє згубну.
Аналогію з трагічними жінками у мистецтві – Жизеллю, Сильфідою, Мавкою – підкреслює сценічне рішення вистави. Київська художниця Ірина Давиденко побачила його в трансформері – спідниця, люстра. Ось ці пачки, які світяться, як люстри. Они как бы должны создать феерию вверху. Чувство где-то порядок вот между небом и землей. Между, то они сжимают это пространство, то поднимают его, делают его каким-то таким голым и холодным. Возвышают. То возвышают. А там такие обои какие-то, ну такие с камелиями. Современный такой как бы ситчик, не ситчик. Вот в этом тривиальном окружении существует женщина. И вместе с тем ее чувства вот поднимаются вверх. Спідниць світильників у спектаклі 24, по 40 метрів тканини кожна. Їх запалює красуня Віолетта Валері на початку дійства. І разом з її життям вони згасають у кінці. Вот первую юбку я сделала сама полностью. Я эту юбку делала 10 дней. Подобного я не делала никогда. И я так честно сказала, что я такого не делала. И мне надо сначала сделать первую юбку, а потом уже как бы там понятно будет развитие. Вульгарнуватий ситчик, звичайнісіньке ліжко, звичні плітки заздрісників, соціальні умовності та людський осуд – усе це, здається, банальне. І кінець у кожної історії з мезальянсом у серцевині передбачено тривіальний. Тільки музика вічна, особливо, якщо це музика Верді. До речі, в Дніпропетровській дамі з камеліями ви почуєте її більше, ніж будь-коли. Я точно знаю, что открыто две купюры, которые никогда не шли у нас в театре, и вообще они редко в мировой опере используются.